цього випуску почнеться особлива частина наших мандрів. Ми їдемо до місця, котре зачарувало нас давно. Проживемо там більше 2 місяців. І це місце в нашій рідній країні. А поки що ми повертаємося з Норвегії тим же шляхом, що й летіли туди. Сідаємо в літак першими. Ще ніколи в житті не сідали в літак першими. З Осло до Кракова прибули пізно увечері. І оскільки рано вранці чекав наступний літак до Львова, вирішили заночувати просто в аеропорту. Кафе виявилось найкращим місцем, яке ми для цього знайшли. Звісно, з дозволу охорони. Сьогодні ніч буде в аеропорту. Зробили собі ліжечко. Справжні мандрівники. Зі Львова на декілька днів ми заїхали у Стрий в гості до моєї сестри Христини, її чоловіка Романа та малюків Михайлика й Анни. Як казали козаки, як запряжеш, так і поїдеш. А ми в якійсь мірі козацького роду, тільки нас вже, можна казати, тлумлять і б'ють, напевне, ще з часів Володимира. Зі Стрия наш шлях лежав на північ України, але по дорозі заїхали до Києва. Тут в передмісті столиці є село з прекрасною назвою Щасливе, а у ньому живе велика сім'я Юрченків, наших більше, ніж просто друзів. У них ми також погостювали 2 дні, і в домі на цей час стало ще веселіше, ніж зазвичай. Ми приїхали до наших кумів, Юрченків, в них аж 5 дітей. Що, будемо знайомитись? Це Христя, моя похресниця. А це я! Устим, Тарас скромний. І Свят там бігає. Ще є Олеся доросла. А це знову я! І в Устима свій фешн. А це знову я! Люда працює у школі і завжди має про що розповісти. Вони були перший урок, такі спокійні, чемні. От, і підходять в кінці уроку, питають, я там дівчат сварю, бо вони там щось галділи. Підходять, кажуть, а ми хорошо собі? Не знімай. Я кажу, так, звісно, дуже, дуже добре. Це ми просто стісняємося. Другий урок вони вже не стіснялися. Ми це зрозуміли. Це було таке. Вони тут нам курей поганяли, всіх курей по городу. Повиривали мені половину крокусів.
От. І такі сідають в машину, такі задоволені. Ми мамі обов'язково розкажемо, ми здесь куриць ловили. Поїзд знаходиться на 9-й колії. Ще 200 кілометрів на північний схід від Києва, і ми дістаємося нашого особливого місця – хутора Обирок. На дворі був березень. Земля ще не прокинулась. І ми ще не здогадувались, що тут і зараз починається, мабуть, найкраща весна в нашому житті. Ось він, Обирок. Унікальне місце. Місце неймовірних ідей і неймовірних людей. Місце здійснення неможливого. Місце прекрасної і дуже сумної історії. Я не буду вам розказувати про Обирок, загалом його історію. Для цього я вам пораджу подивитись один фільм. Ви просто мусите його подивитись, тому що, як на мене, це один з кращих документальних фільмів, які я бачив взагалі. І крім того, він розповість історію не тільки Обирка, а й Леоніда Кантера, людини, котра створила це явище Обирок. Людина, котра надихала тисячі, мабуть, людей. Серед них і ми з Яриною. Великою мірою ми подорожуємо також завдяки Леоніду. Фільм цей називається «Людина з табуретом». Квиток на літак в один кінець, ну і табурет, і все. А ми вам покажемо лише наше повсякденне життя тут на Обирку, як ми тут почуваємось, що ми робимо, як потопаємо в тутешньому сільському житті, насолоджуємося цією красою і життям. Привіт, Макс. Куди йде? Та от по лісу гуляю. На прогулянку. Та, а ти? Я в магазин зараз поїду. А де тут магазин найближчий? В Матіївці. Ага, це 5 кілометрів, так? Да. Ти щодня їздиш на ровері? Да. Круто. Я думаю, що ти вже наїздив кілометрів більше, ніж ми оце посвітати. Ну да. Якщо щодня їздиш. Добре. Я же в Батурин на йому їжджу, куди хочеш. Круто. Добре, давай побачимось. Ага. З першого погляду Обирок виглядає як звичайне маленьке село, що загубилося серед поліських лісів. З корінних мешканців тут живуть лише кілька людей. Але 12 років тому сюди прийшла, так би мовити, колонізація. На Обирку в занедбаних хатах почали селитися молоді люди з великих міст, часто з сім'ями. Вони шукали місце для душі, а не для кар'єри. У світі таких називають дауншифтерами, себто тими, хто надає перевагу первинному, простому стилю життя замість благ цивілізації та міського комфорту. Як правило, власний розвиток для них є важливішим за матеріальний добробут. Проте нова обирська спільнота не відгородилася від світу, а навпаки, дуже відкрилась йому і запросила до себе. Занепале селище набуло нового життя і стало називатися мистецьким хутором Обирок. Зараз тут існує кіносарай, де проходять кінофестивалі. Млин, де під час фестивалю хліба мелиться тут же вирощена пшениця. Клуб, де навіть ми з фолькнерами вже виступали багато разів. І 3 хостели для гостей Обирка. А хат
Хата з двором, яку нам тимчасово надали, слугує на обирку дитячим простором. Почекай, виделочку і ножичку. Треба різати і з'їсти. А з чим він? Він з полуницею, вишнею, бананами. Це якась куркума? Це кориця. Діана з Леонідом були першими, хто поселився на занедбаному обирку, а дитяча хата – їхньою першою придбаною тут нерухомістю. Ця хатка не так сильно обжита, бо ми її першою купили, і вона у нас така була примітивна. А потім, коли ми ту купили, вона побільше, і ми там вже все почали туди вкладати, а про цю так трошки забули, знаєш. І вона довго стояла така обдертенька, такі стіни фарбовані 8 років тому, знаєш, я це там пару років тому перефарбували ці стіни, але бачиш, вони знову дуже швидко облущуються. Ця глина, пічка, перепадає температури, і воно типу бах і відпадає. А ту кімнату я так досі і не дофарбувала. Там видно, типу, такий до половини помаранчева, до гори типу, не вистачило тоді сили, ресурсу, щось я. І причому в мене банки з фарбою стоять вже рік, бо в мене просто до цієї хати руки ніяк не доходили, щоб її довести до ума. І світло тут, бачиш, теж до кінця так і не провели. Як добре, що в Діаниній хаті є багато іграшок, не тому що тут, зрештою, влітку проходить освітній експеримент, тут чимало іграшок, олівців, рахівниць. Ось Марко собі вже знайшов забавки, каже, що це в нього море, тут корабель, уява, фантазія. А це потяг. Так, потяг. А це був літак. В цій оселі наша сім'я житиме усю весну, тож Діана провела нам детальне знайомство з хатою. Сірники треба ось. Перевіримо, чи не працює. Коли зима, я зазвичай там в хаті топлю пічку, ставила там щось, варила собі зранку, його лишала на плиті, і воно в тебе стоїть півдня тепле. Це відро. Звичайно, тут система така ручна. Наливаєш зверху? Так, отут стоїть відро, щоб було зручно. Тобто все, що ви бачите, всім можна користуватися, всіма крупами, всім. Оце бачки для води. Можна їх кілька принести зразу, щоб не носити постійно. А, ось, до речі, машинка ця швейна, дивись. Оце така типу міні-кухня. Там у мене ще є електроплитка, я не знаю, якщо вона вам треба, можна, в принципі, дістати електроплитку, тут поставити. Та, оце ми тут змінимо. Так, тут, типу, це, я ж кажу, більше кухню можна переробити, ці столики туди поставити і їсти. Ми внесли ще деякі штрихи до інтер'єру помешкання, і через пару днів воно виглядало дуже затишним. Облаштовуємо хату, детальки ще вношу. Це, до речі, килимок з Тунісу. Як він гарно сюди пасує! В наступні дні ми робитимемо глибинне занурення у справжній сільський побут. А щоб нічого не пропустити, вам варто просто підписатися на наш YouTube-канал «Двоколісні хроніки».